На Андріївському узвозі зносять кран зі скандальної забудови, в рамках якої планують знищити історичний об'єкт, що входить до охоронної зони Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Прибирати конструкцію взялися комунальні служби Києва разом із поліцією. За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Валентина Мондріївського, працівникам Нацполіції довелося вилучити так званих охоронців будівництва травматичну зброю, а їх самих затримати. Нагадаю, київський міський голова Віталій Кличко звернувся до забудовника з вимогою припинити проведення будь-яких робіт на узвозі, допоки проект будівництва не пройде процедуру цілковитого узгодження проекту з містобудівною радою та громадськістю.